Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, наша батьківщина Україна проживає уже ось 63-й тиждень великого повномасштабного вторгнення цієї жахливої війни, яку російський агресор приніс на нашу мирну землю. Цей тиждень видався особливо болючим. Ворог навмисне серед ночі обстрілює наші мирні міста і села. Десятки загиблих, сотні поранених. Навмисно ворог б'є ракетами там, де мешкають тільки цивільні люди. І то серед ночі, коли люди мирно сплять. Знову ціла хвиля болю, крові, сліз розлилася по Україні. Але серед таких жахливих, болючих обставин ми вдивляємося в присутнього між нами воскреслого Христа. І ми кажемо на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Розпочався другий освітній блок для медичних капеланів Української греко-католицької церкви. Навчання триває в комплексі «Патріарший дім» у Львові. Організовує освітню програму для капеланів комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства, охорони здоров'я. Медичні капелани поглиблюють знання у всіх необхідних сферах, зокрема вчаться лікувати рани війни. Побачило світ багатомовне видання «Заповіт блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого». Презентація відбулася у домі релігійного товариства «Свята Софія» в Римі. Видання «Заповіт блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого» створене в оригіналі та перекладі на 8 іноземних мов. Сьогодні в умовах війни повчання патріарха Йосифа Сліпого особливо актуальні. Російські війська обстріляли краєзнавчий музей у центрі Куп'янська, що на Харківщині. Поранені 10 цивільних. Двоє людей загинули під завалами. Відбувся черговий обмін полоненими. Вдалося повернути додому 44 українців, серед них 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці і моряки. Також звільнили 2 цивільних. Серед них є поранені, яких ворог катував у полоні. Росія з акваторії Чорного моря обстріляла Миколаїв 4 ракетами «Калібр». Один приватний будинок зруйновано, інший пошкоджено. Суттєво пошкоджена багатоповерхівка та історична будівля. Серед 23 поранених – 2 дітей, 1 людина загинула. В Україні надрукували церковний календар на вересень-грудень 2023 року, все через перехід Української греко-католицької церкви в Україні на новий стиль для нерухомих свят з 1 вересня. Тепер календар розповсюджують у парафіях по всій Україні. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили барельєф архистратига Михаїла. Його привезли до Києва як молитовний дар італійського народу. Архангел тримає в одній руці терези, а в іншій меч. Це символ справедливого миру. Чин освячення звершив єпископ-помічник Київської архієпархії владика Йосиф Мілян у співслужінні архієпископа і митрополита архидієцезії Торанто монсіньора Філіппо Санторо. Участь у події також взяли президент Національної федерації італійських медично-наукових товариств Лорето Джезуальдо, а також почесний президент культурної асоціації, острів якого нема, Франко Джуліано. Росіяни над ранок обстріляли Україну ракетами. В Дніпрі ракети влучили у приватний будинок і підприємство. В обласній військовій адміністрації повідомили, що загинула 31-річна жінка і 2-річна дитина. 3 людей поранені. В Умані ракета влучила в багатоповерхівку. Зруйновано цілий під'їзд, кілька десятків поранених, більше 2 десятків загиблих. Серед них маленькі діти. Загалом уночі у небі сили оборони знищили 21 із 23 крилатих ракет Х-101, Х-555, а також 2 дрони. Серед такого болючого тижня Україна, наша церква, наш народ пережили одну гарну світлу подію. До нас завітала делегація з Італії, з міста Таранто, на чолі з єпископом Філіппо Санторо, які подарували нашому патріаршому собору барельєф, на якому вирізблений архістратиг Михаїл. В одній руці він тримає меч, а в іншій – вагу. Цей архістратиг, який є покровителем міста Києва, покровителем українського війська, зображений як той, хто воює, бореться за мир, але за мир справедливий.
Цікаво, що ця ініціатива належить мирянам Італії, які належать до товариства, яке дуже цікаво називається «L'isola che non esiste» – «Острівець, якого немає». Йдеться про острівець миру серед війни, острівець любові серед моря ненависті, який розливає цей агресор. Дуже цікаво, що такий жест для України, для українського народу, має дуже глибоке значення для нас. Бо всі ми молимося за мир. Ми його захищаємо, той мир. Ми говоримо, що мир можливий лише тоді, коли не буде справедливий. І все це зображає цей барельєф. Але спілкуючись з владикою Санторі, з членами делегації, з послом Італії в Україні, ми починаємо розуміти, що мир – це не якийсь текст, написаний на папері. Мир – це не якісь ідеї в головах окремих людей. Мир – це про стосунки. Стосунки з Богом, самим собою і своїм ближнім. Мир – це про відношення до добра і зла. Мир – це стосунок із правдою, якою є наш воскреслий Христос. З цієї нагоди ми хочемо подякувати усім італійським друзям і всім тим, які підтримують Україну у цілому світі. Борімося разом з архістратигом Михаїлом за справедливий мир, як це робить наше українське військо. Будуємо цей мир в наших стосунках. Будуємо цей мир із нашим ставленням до справжнього добра, із непримиримістю, з справжнім відкритим злом. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, простягни свою цілючу десницю усім зраненим цією війною. Боже, благослови український народ твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Thank you.